Всім доброго вечора. Будь ласка, напишіть мені в Телеграм. Чути мене видно. Так. І ще що попросив би, дуже прохав би вас виключати мікрофон. Зараз я розкажу, як ми будемо робити. Спасибо, ребят, спасибо. Значить, дивіться, мене кличуть Ігор Борисович. Я з вами з самого початку до самого кінця. Значить, будемо як ми працювати. Будь ласка, мікрофони повиключайте. Артем, якщо що, є якісь питання, пишіть його в чат, я чат читаю, він у мене рядом тут стоїть, я його бачу, так що не переживайте. От. От, що ще хотів сказати, господи. Так. Урок. Проходив урок у нас півтори години. Ми зустрічаємося пів на сьому і закінчуємо у восьмій. Зразу хочу попередити, як буде складатися урок. На початку уроку ви задаєте мені питання. Я спитати вас. Значить, може, в когось якісь питання будуть по правилам дорожнього руху, може, в когось будуть якісь питання по правилам по білетам. Так, там он дивився, Артем тягне руку. Ну, Артем, напишіть в чаті, що ви хотіли спитати мене, будь ласка. І зразу кажу, у мене звук виключений на комп'ютері. Я вас не чую. Якщо ви будете казати в чаті, там от в нашому чаті через мікрофон, я зразу кажу, це буде така каша. Ви взагалі не будете чути навіть мене. Так. Та просто, Артем, візьмі, перезадіть на все. Значить, дивіться. Далі буду за урок розказувати. Спочатку там 5-10 хвилин, я трохи раніше заходжу, якщо у кого є можливість, заходьте також раніше, трошки на 5-10 хвилин. Ми будемо починати чуть-чуть трошки раніше, щоб я мог відповісти на ваші питання. Далі, я розповідаю тему. В кінці теми. У мене буде декілька хвилин для того, щоб вас опитати по домашньому завданню. Ця тема, яку ми проходили в класі, вона лягає до вас як домашнє завдання. Значить, що хочу сказати. У мене ціла купа екзаменаційних білетів по темам. Тобто всі питання, які я буду складати, це всі ті питання, які будуть на іспитах. Вам також треба буде зайти на сайт і на сайт ГАІ нашого, або зайти на сайти других якихось школ, та сама, і почати вивчати тематичні білети. Ми будемо сьогоднішнього уроку ми будемо їх починати вивчати. Так. Що ще я хотів сказати? Значить, от, оцінки я не ставлю. Мені це не важливо. Мені важливо, щоб ви вміли працювати з білетами. Мало того, що ви будете чути від мене на уроках, але ця інформація, вона, скажімо так, не дуже сильно складається у нас в головах. А от те, що ви будете рішати по білетам, воно буде дуже чітко, ви вже будете знати якісь відповіді, якісь знання получати і від тіля, і від тіля. Мені це важливо. Значить, ми вас не тільки будемо готувати до іспитів у СТЦ, але і до того, що вас чекає на дорозі. Буде чекати на дорозі. Я стараюся вести урок таким чином, щоб було понятно, про що йдеться мова. Правила дорожнього руху – це не та книжка, понімаєте, яку можна взяти так і спокійно почитати. Це книжка, яку можна читати, якщо у вас безсоння, ну, хвилин 15. Ви безсоння була моментально. Зразу очі сплющуються, хочеться вже збати. Тому що, по-перше, не все понятно. Не все понятно, що там написано. По-друге, написано так, що ну,
це, коротше, це не художня література. От, тому я буду старатися, звісно, так, щоб ви розуміли, що про що йдеться мова. Якщо щось непонятно, будь ласка, в чаті пишіть, там, Борисович, там непонятно, те-те-те. Все, я ще раз зупинюсь, повторю, може якось другим чином підійду до цього питання і розповім так, щоб було доступно. От. Тепер ще я хочу попередити про що. Значить, ребята, у нас будуть великі теми. Великі будуть теми, де ми можемо не вписуватися у півтори години. Так що, якщо, щоб ви розуміли, що ми будемо трохи перехвачувати час. Понятно? Ну, це не завжди. Не завжди. Тільки на великих темах там буде буквально 4-5 занять таких. Ну, може будемо перехвачувати. Може не будемо, може будемо, бо я знаю, як воно складеться. В общем-то, ну, будемо робити таким чином, щоб хватало, звісно, але дивіться, щоб ви потім не казали мені, що от обіцяли півтори години, а ми там почти дві просиділи, там чи годину 45. От, так що будьте готові. Що ще я хочу сказати? Обично наші мої учні складають іспити. Ну, десь 50-50 з першого разу. Ті, хто зо мною тут рішабілети, хто слухає лекції, вони всі, як правило, здають іспити з першого, ну, максимум з другого разу. Ну, то мене група зараз складала іспити. Я не знаю, із 20 там з лишнім людей склали іспити з першого разу, мабуть, чоловік 15. От. Ну, останній, за якимось чином не складали іспит, може, тому що знаходились, може, далеко від сервісних центрів. Складати іспит можна в усіх сервісних центрах, які розташовані на території України, не тільки в Харкові. От. Ну, не знаю, якимось чином, ну, не склали, може, просто не писали у чаті, не знаю. Бо були люди, які слухали лекції, а коли починали білети, вони просто не відповідали. Отак. Не знаю, може комусь соромно було. Я не знаю, чому соромиться. Ви ж прийшли навчатися. Ви ж не прийшли мені складати іспити по правилам дорожнього. Ні, ви прийшли навчатися. Нема нічого соромного. Краще я вам це розповім. Чим якщо ви на дорозі десь зіткнетесь з якимось із питань, і ви не будете знати відповіді, і спитати нікого. Хоча, звісно, дехто з вас телефонують і кажуть, я ваш учень там колись там вчився в такій групі. Будь ласка, мені така ситуація, поліцейські зупинили, що там домагається. По якоїсь темі. Мені приходиться людині відповідати, розказувати, як себе вести. От, з поліцейськими з точки зору закону. От. Ну, це була рідко, слава Богу. Слава Богу, не трогають моїх учнів. Слава Богу. От. Ну, це на це вже на крайній випадок. Але я ж кажу, я стараюсь обсяг зробити такий, щоб було все понятно. Що ще хотів? Після того, як ви закінчите курси навчання, тут, в нашій школі, це буквально 4 неділі. Буду з сьогоднішнього понеділка відраховувати 4 неділі, оце весь наш курс навчання. Зразу хочу сказати, ребят, якщо, не дай Бог, відключать електрику або щось яким чином станеться, то заняття не пропаде, не переживайте. Те заняття, яке у вас повинно бути, воно буде наступного дня. Або наступного дня. Просто у нас здвинеться трошки графік, ми трошки пізніше скінчите. Ну, на крайній випадок, можемо переносити на суботу. Як запасний день. От. Ну, а в який час в суботу, це вже з'ясуємо з вами тоді особисто. От. Після того, як ви складете іспити у СТЦ, там в кінці наших занять Ольга, наш директор, вона вам напише, що робити, як далі себе вести, куди йти. Ну, це де харківський, я маю на увазі. От, де брати талончики на складання іспитів.
таким чином. Воно все розповів, все вилежав. Там все буквально досконало. Склали іспити у сервісному центрі. Значить, я дивився сьогодні, задавали питання. Не сьогодні, доктори, раніше мої задавали питання, а коли склав іспити, повинні якусь бумажку давати? Ні. У вас остається комплект документів. З цим комплектом документів ви потім підете на іспити по водінню. Якщо склали іспити по теорії, з телефонної теорії, ті, що в Харкові, ті, що не в Харкові, ну, ребята, там вже дивіться, які школи існують, і звертайтесь до них, щоб вони вас взяли на навчання. А далі, обично, на телефонній теорії Ольга записує їх на водіння до наших майстрів, і наші майстри починають робити, вже працювати з людьми. От. Зразу кажу, зразу що хочу сказати, хлопці у нас непогані, чесно. Раніше дівчата були, ну, сам розумієте, війна, дівчата поїжджали сім'ями ще на початку війни. От. А хлопці залишилися, так що не переживайте, не кричать, не матюкаються указками, лінійками, по рукам, по ногам не б'ють. Я вам зразу кажу, цього у нас немає. Я сам працюю в цій системі з 97-го року. Я сам працював до 2009 року інструктором по водінню. От. Потім перейшов на викладацьку діяльність. Ну, скажімо так. Старий став, лінивий став, ну, вже так. Ну, звісно, працюю ще так, ну, вже не так, як раніше. От. Так що я надивився всякого. Я знаю, що битує таке мнення, що такі інструктори там хватають за руки, за ноги, матюкаються, кричать. У нас цього немає. Хлопці не матюкаються, не кричать. Бачать, щось не виходить, дадуть ще раз попробувати, скажуть, як правильно, як попробувати отак, отак, отак. Тобто вони, я розіткую з вами, чесно. Я колись їздив з ними раніше. Я дивлюся, як вони працюють, непогано працюють. Хлопці, всі хлопці непогано працюють, так що не переживайте. І на механіку, і на автомат, хто попадає, доволі таке непогано. Сьогодні бачив, і був я сьогодні там на площадці, бачив з автомата нашого інструктора, і бачив, ну, правда, на дорозі бачив на механіка. От. Хлопці працюють, хлопці роблять, нормально все, ну, поки нарікань якихось не було, бо я б вже знав. Обично ж чат остається, і ті, хто починає складати, починає навчати, вивчати про те саме водіння, обично пишуть, що Борисовича почали водіння там, і в захваті, не в захваті, ну, в общем, діляться інформацією, в общем, так. От. І я вже зразу бачу, що, де і як. Якщо що тут таке, то тоді вже, ну, у нас такого, я вже забув, коли я взагалі звертався до наших майстрів з якимись претензіями, чесно скажу. Не тому, що я їх там, ні, я сам цього не розумію, коли кричать, лаються на людей, я цього не розумію. Тому я ж кажу, я не пам'ятаю такого, щоб до них коли звертався, що хтось якийсь там косяк. Відгуки гарні, чому. В основному дівчата вчаться, хлопців там маловато обично. Та й хлопці дуже в захваті вони. В общем, ну, я ж бачу, я ж приїжджаю ще з кимось з вас, ми побачимося ще на дорозі. Хто буде вчитися в Харкові, я під'їжджаю до наших майстрів, так що якщо що, побачите, ми ще побачимося вживу. Ну, то вже пізніше буде. От. А так, я скажу, записуйтесь, катайтесь, Ольга потім розповість, що далі робити, і зайти практичний іспит. Отримувати англійське посвідчення. От. Ну, таким чином у нас будуть складатися наші навчання. От. Якщо питання є, будь ласка, пишіть у чат, я його бачу і сішу зразу. Може, зараз є по правилу, по тому, як ми будемо навчатися, якісь питання. Будь ласка, я ж не то, що от. А сьогодні у нас буде саме перша тема. Загальні положення, терміни та визначення. В общем, скажімо так, ми будемо вивчати термінологію. Вона, скажімо так, дуже важлива при навчанні правил дорожнього руху. От. Це не та термінологія, до якої ви привикли у всякденному житті. Тому ми її будемо трохи вивчати. Я буду розповідати, показувати. Ну, я думаю, подобається. Надіюсь, що подобається урок.
Так, ну що, питання є? Хорошо, якщо немає питань, давайте почнемо. Все-таки у нас часу також не дуже багато. Так, наша тема, увага на екран, вступне згоду. Загальні положення, терміни та визначення. Оце наша тема. Ну і далі підемо, про що буде йтись мова. Ці правила, відповідно до закону України про дорожній рух, встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. Тобто ці правила розповсюджують свою дію по всій території. Інші нормативні акти, що стосуються особливостей дорожнього руху, це такі як перевезення спеціальних вантажів, експлуатація транспортних засобів, окремих видів і рух на закритій території, тощо, повинні ґрунтуватися на вимогах цих правил. Тобто основа є ці правила, але якісь особливості, вони вже до них стосуються чисто до них. Що це за спеціальні правила? Давайте трошечки відволічуся і розповім вам про ці спеціальні правила. До цих спеціальних правил відносяться такі категорії автомобілів, як перевезення крупногабаритних вантажів, перевезення високовагових вантажів, от, а також небезпечних вантажів і взривонебезпечних вантажів. Вибухонебезпечних вантажів, прошу пробачення. Значить, ці категорії водіїв їздять по спеціальним правилам. Для того, щоб перевозити такі вантажі, треба брати дозвіл у начальника дистанції шляху. У кожному обласному ГАІ, ДАІ, є спеціальна служба, служба начальника дистанції пути, шляху. Ця служба відповідає за те, щоб прокласти маршрут для руху такого транспорту. Де прокладаються такі маршрути? Ну, давайте, наприклад, скажу, щоб було понятно, про що йдеться мова. Давайте так, так, наприклад, їде машина, якась вантажівка, в ню загрузили якийсь вантаж, і цей вага цього вантажу там 150-200 тонн, наприклад. Ну, хай 150-200 тонн не буде, не на вантажівка не протягне. А 120-130 до 150 тонн тягнуть. Тягнуть тягачі наші, тягнуть. Наші все, що хочуть, тягнуть. Аби тільки платили. От. Якщо таку машину пустити через наше місто, вона буде провалюватися під наш асфальт, він не дуже добрий, десь по пів колеса. Понимаєте? Вона буде просто виламувати так, отак асфальт. Тому такі машини пускаються спеціальним маршрутом. Ці маршрути розроблюються в цих службах дистанції шляху. Що це за маршрути? Щоб було понятно. Раніше, ще при Радянському Союзі, після Другої світової війни, на території України було дуже гарно зроблено багато ліній оборони. Тобто це дійсно лінії оборони, це бетонні, вони всі стояли на захід. Дуже багато знаходилось військових частин. Кожна військова частина мала, якщо, не дай Бог, починалася війна, мала зайняти свої позиції. У них була своя дорога на своїй позиції. Оця дорога, ці дороги, вони існують, вони знаходяться, вони прокладені таким чином, щоб їх не було замітно, щоб по ним не їздили місцеві люди, які живуть недалеко. Вони дійсно є. Я вам скажу, це спеціальні дороги, вони готувалися таким чином, щоб вони видержували колону танків. Отаким чином. Мости, які там знаходяться, вони також видержують колону танків. Щоб було понятно. І вони, понятно, вони в поганому стані. Їх ніхто вже років 30-40, їх ніхто не ремонтував. Але поїздити вони можна. Старі люди у селах казали, що да, там ми чули, там десь гуркатіли, там військова частина якась виїжджала, ми чули, як вони там гуркатять по ночі. Але ми туди не ходимо, воно нам не з руки, там нема нічого, ну, воно там як ніяк. Понимаєте? І от по цим дорогам вже в супроводі автомобілів з мигалками супроводжують такий вантаж. Це стосується і вибухів небезпечних, і просто небезпечних вантажів. От.
А також тепер великогабаритні. Ну, представте собі, їде машинка, тягач і тягне за собою там 40 метрів стрілу від крана, наприклад. Представте, вона ж не на одному перехресті у нас не розвернеться. Такі машини пускають по дорогам, щоб вони не проїжджали через великі міста. Тобто тільки йшли по населеним пунктам, які у нас на синьому тлі, розташовані на синьому тлі. Тобто вважається, що це дорога поза населених пунктів. Тому що вони там більш-менш прямі. І впускаючи також у супроводі машин з мигалками, таким чином, щоб вони не заважали на місцевих навіть дорогах, щоб місцеві жителі заважали руху таким автомобілям, тому дається супровод машин з мигалками. Оце це ті категорії. Тепер на закритих територіях. На закритих територіях існують такі самі, як і в нас правила. Єдине, що там стоять знаки і світофори не три сигнали, а два. Ну, я буду розповідати потім про світофори, розповім. І про те, що є прорубка на закритих територіях. Це великі заводи, фабрики. Просто я колись зіткнувся з таким... з такою дійсністю, що там дійсно на заводі працювало 4 автобусних маршрути. 4. Зупинки, все таке. Від одної проходної до другої проходної за зміну, за 8 годин не пройдеш. Не дійдеш. Отакі здорові заводи. Так що там рух своїх автомобілів, машини, там трактори, все їздять. Ну, все одно вони всі закріплені до правил дорожнього руху. Тих, що ми зараз звучаємо. Так, підемо далі. Далі. В Україні встановлено правосторонній рух транспортних засобів. Що значить правосторонній? Це якщо ми дивимося дорогу, то по правій мислено поділили, якщо немає суцільної або прориву чистої лінії посередині дороги, то ми мислено ділимо її пополам, права частина – це наша, а ліва – це ті, хто йдуть нам на зустріч. Машини. Якщо в машині зліва стоїть кермо, то це для правосторонніх руху. Якщо кермо знаходиться праворуч, це для дорог з лівостороннім рухом. Такі також існують у нас на нашому маленькому земному шарику. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємовічливими. Ну, це, звісно, наші не дуже наші водії до цього пункту відносяться. Так, кожен учасник дорожнього руху має право розраховано на те, що інші учасники виконують правила дорожнього руху. Дія або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю його громадян, завдавати матеріальних збитків. Водії, пішоходи і пасажири повинні бути особливо важливо до таких категорій учасників дорожнього руху, як діти, люди похилого віку та особи з явними ознаками інвалідності. Ну, ті, хто порушили ПДР, несуть відповідальність відповідно до законодавства. Давайте все по очерку. Про те, що ми зараз я вам прочитав, це взято з правил дорожнього руху, як це виглядає в житті. Дивіться. Ну, це отаким чином є дорога з правостороннім рухом. Далі, щоб розуміти, про що йдеться мова. Права смуга, ліва смуга. Далі. Кермо зліва для доріг з правостороннім рухом. Кермо справа для доріг з лівостороннім рухом. Ну, можна побачити рідко-рідко, але бувають у нас такі приколісти, які отак от зробили машинку. Ну, за таке, звісно, у поліцейських інфаркт, коли вони бачать таку машину. Але зробити нічого не можуть, бо не існує таких вимог, щоб було тільки одне кермо. Нема ніде такого. Тому і наказати ніяких не можуть. Далі. Знати правила дорожнього руху і бути ввічливим. Ну, це по поводу ввічливості. От так от. Це по поводу знання правил дорожнього руху, щоб переходити небезпечно там, де нема пішохідного переходу. Тобто таким чином перебігати. Далі. Можна ще отак показати. Але не всі такі. Не всі бувають і такі водії. Я не хочу, щоб ви у мене були такі не дуже добрі водії. Далі підемо.
Дія бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку або перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян. От. Ну, таким от чином можна показати, як у нас складається на дорогах. Може ще бути отаким чином. Люди, які використовують дорогу не за призначенням. Бути дуже особливо уважні до таких категорій учасників дорожнього руху, як діти. Люди похилого віку, люди з ознаками інвалідності. Про дітей, звісно, це страшне. Це улюблене місце для іграшок у дитини. Дорога. Пішоходи на дорозі, бачите, по пішохідному переходу. Отаким чином, як оце чорна машина зупинилася на пішохідному переході або проїжджає, такого бути не повинно. Якщо пішоход вступив на пішохідний перехід, ми повинні зупинитися і чекати, поки вони завершать перехід пішохідного переходу. Далі. Виявляти повагу до людей похилого віку. Я не кажу, що ви себе там відчули тимурівцями, зупинилися, бабцю перевели на другу сторону. Не треба. Але хоч ви не лякайте. Хоча б не лякайте. Хай йдуть старенькі люди туди, куди вони йдуть. Ви ж не забувайте. Це ви зараз молоді. Думаєте, ви вічно будете? Не будете ви вічно. Я також думав, що буду вічно молодий. Але вік, час впливає. І ми не становимося молодшими, а становимося вже старішими. І може колись і ми такими будемо. І що тоді, якщо ми будемо поводитися з людьми похилого віку, що потім, як з нами потім будуть поводитися? Далі. Особи з ознаками інвалідності. Ну, таких товаришів ми бачили на дорозі. Частенько бачу. Далі. Ну, тут така невеличка пам'ятка. Щорічно на дорогах нашої країни відбуваються сотні ДТП, внаслідок яких десятки дітей гинуть, сотні одержують поранення та травми. Перші знання та досвід дитина отримує із спостережень за своїми батьками. Тому дуже важливо, щоб самі батьки як знали, а й дотримувалися ПДР. Переходьте дорогу, дотримуючись правил дорожнього руху. Ну, це така невеличка пам'яточка для вас. Ну, і, понятно, порушив ПДР, ти порушник. Будеш відповідати згідно із законодавством. Так, далі. У нас терміни, які найбільш частіше зустрічаються при вивченні правил дорожнього руху. Легковий автомобіль. Це автомобіль з кількістю місць від 1 до 9, включно місцем водія. Тобто 8, водій 9. Це автомобіль, який зроблений для того, щоб ми їздили в якомусь комфорті, відчували якусь небезпеку на дорозі, хоча, я скажу, зараз машини з такою швидкістю літають низько над землею, що про ніяку безпеку не йдеться мова. Але що є, то є. Далі, вантажний автомобіль. Вантажний автомобіль – це автомобілі, які зроблені для перевезення вантажів. Якщо вантажний автомобіль масою до 3,5 тонн, то він потрапляє під категорію Б – легкові транспортні засоби. І ви повинні знати, що ви, будучи водії категорії Б легкових автомобілів, ви маєте керувати транспортними засобами любими цієї категорії. Будь-то вантажівка до 3,5 тонн, будь-то мікроавтобус, в якому 9 місць, включно з місцем водія, ви можете в цьому випадку керувати таким автомобілем. Якщо вантажівка більше 3,5 тонн, це підлягає під категорію С – вантажні автомобілі. Це один. От. Далі. Є поняття автобус і відповідав мікроавтобус. Автобус. Це почнемо з мікроавтобуса. Мікроавтобус – це маленький автобус, в якому місць від 10 до 17 місць, включно. Якщо більше – це вже автобус. Якщо до 17 місць – це мікроавтобус. Таким чином вони вас
називаються, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Понятно, що і різні категорії. Мікроавтобус категорія D1, автобус – це там, де від 17 і більше, там уже категорія D чиста. Далі. Автопоїзд – це автомобіль з причепом або співпричепом. Підлягає під поняття автопоїзд. В основному це поняття для вантажних автомобілів, автопоїзд. От, для легкових автомобілів ми, водії легкових автомобілів, маємо право керувати легковим автомобілем з причепом до 750 кг. Обичний легковий причеп до 750 кг вагою. Вагонавантаження. Для цього нам не потрібно відкривати категорію Е. Далі. Причіп. Це транспортний засіб, призначений для руху з іншим транспортним засобом. Належить до них також напівпричепи та причіп-розпуск. Отут на малюнку показані автомобілі з причепами. Там написано автопоїзд, автопоїзд, автопоїзд. На другому малюнку показано легковий автомобіль з причепом. Цей причеп не підлягає під категорію Е. Б є. Не підлягає. Він підлягає під категорію Б. Вантажні автомобілі є причепи, як на першому малюнку. Далі йде півпричеп. І останній малюнок – це причеп-розпуск. Причеп-розпуск, тому що від автомобіля і до задніх колес причіпа дуже велика відстань. Такі автомобілі перевозять як дерево. Перевозять металеві конструкції, якісь спеціальні довгі, таким чином. Зараз я покажу ці причепи. Ось причеп. Це обичний причеп. Це причеп самоскид. Ще також є такі причепи, як причеп самоскид. Напівпричеп. Фури ви бачили, да? Тобто є автомобіль, тягач. Оця машина, ви бачите, де три колеса рядочком стоять, да? Кабіна і три колеса. Оце тягач. Далі пішов контейнер здоровий, а там аж ззаду аж чотири колеса. Тобто чотири вісі ззаду. Такий длиннючий дуже. От. А оце так виглядає причеп розпуск. Отаким чином. Тобто у нього, бачите, таке дишло здорове, чіпляється до автомобіля, і на всю цю відстань сюди вкладуються або металоконструкція якісь, або дерево. Далі наступне, що у нас? Автомагістраль. Автомагістраль – це дорога, виконана за містом, також спеціально підготовлена для руху на великих швидкостях. Швидкість автомагістралі у нас на Україні дозволена 130 км на годину. Знак 5.1 має обмеження для руху деяких транспортних засобів. Обов'язково має огородження. Це, щоб було простіше. Це дорога, яка виконана поза населених пунктів. Вона має огорожу. Обов'язково, щоб не допускати виходу на дорогу диких або домашніх тварин. А також має... А також має відокремлені проїзні частини. Обов'язково має розділову смугу. Наступна дорога. Дорога для автомобілів. Це також дорога за містом. Може бути і через місто. Спеціально підготовлена для руху на високих швидкостях до 110 км на годину. Дозволена швидкість в Україні. Знак 5.3 також має обмеження для руху деяких транспортних засобів. Може не мати огородження. Раніше тільки вона була повинна мати обов'язкове огородження. Якщо проходила через населені пункти або через ненасілі, або поза населених пунктів, вона повинна була мати обов'язкову огорожу. Зараз прибрали це. Після того, як наші зробили Київ-Одеса дорогу, я подивився, скільки треба в неї вкладувати грошей, які, не доходячи до місця, розкрадаються нашими крадіями добросовісними. У нас народ такий муравитий. От. Вони подивилися і сказали, не треба нам дорогу, на цій дорозі мати огороження. Що є? Є. Нема? Нема. Вона може не мати. Мало того, що ви знали, якщо ви їдете по дорозі, яка має відокремлені проїзні частини, то за місто мається на увазі. Наприклад, дорога від Харкова на Чугуїв.
всі знають, да, Московський проспект закінчується і далі пішла ночова дорога. Вона має відокремлені проїзні частини. Раніше по цій дорозі ми, водії із стажем більше 2 років, могли їхати з швидкістю 90 км на годину. Зараз цю дорогу прирівняли до дороги для автомобілів. Знаку там нема, але вона прирівнюється до дороги для автомобілів. Люба дорога, яка має відокремлені проїзні частини, поза містом, мається на увазі, прирівнюється до дороги для автомобілів. Дозволена швидкість руху на такій дорозі 110 км на годину. Підемо далі. Автомобільна дорога. Автомобільна дорога – це в місті проїзна частина плюс тротуар, це вважається автомобільною дорогою. А за містом – це проїзна частина плюс узбіччя. Оце те, що підлягає під поняття автомобільна дорога. От. Далі підемо. Безпечна дистанція. Дистанція. Безпечна дистанція – це відстань до транспортного засобу, який рухається попереду нас, при якому ми повинні зупинитися без маневру у разі його раптової зупинки. Тобто, якщо машина, яка їде попереду нас, раптово натискує на педалі гальму і раптово зупиняється, ми, натискуючи на педалі гальму, повинні зупинитися таким чином, щоб в неї не врізатися і не виїхати в якусь із смуг руху. Оце буде вважатися безпечна дистанція. Коли я навчався на курсах, це було багато років, багато назад, тоді дистанція, не було поняття безпечна дистанція. Тоді вважалася безпечна дистанція там 35 метрів, 70 метрів безпечна дистанція. В общем, водій цього не дотримувався. Чому? Тому що дуже важко на дорозі поняти, де скільки це 35 метрів, скільки це 70 метрів. Дуже важко поняти. По-перше, по-друге, багато чого залежить від гуми, яка стоїть на вашому автомобілі. Добра гума, вона сильніший коефіцієнт щеплення з асфальту. Не дуже гарна гума, в неї вона буде як по льоду ковзатись. Як на ковзанах буде на ній їхати. Тому тут так не зробиш, тому зробили по-простому. Безпечна дистанція. Все, всі знають, це така відстань, яку сам водій вирішує держати попереду їдучого автомобіля. От, попереду їдучого автомобіля. Якщо він раптово зупиниться, то ми повинні зупинитися, не міняти траєкторії свого руху. Ну, тут ще така пам'ятка, бачите, про безпечний інтервал. А, це безпечний інтервал, стоп. Безпечний інтервал – це відстань між бічними частинами машин чи іншими об'єктами. Тобто, бачите, тут безпечний інтервал під літерою Б, В, тобто В. Під літерою Б – це дистанція, під літером В – це інтервал. Хоча під літерою А тут написали, інтервал – це літера А і Б. Ну, ще водії називають літеру А. Це зустрічний роз'їзд. У нас буде зустрічатись таке поняття – зустрічний роз'їзд. Це коли ці дві машини роз'їжджаються друг з другом і не відривають друг другу дзеркала. Оце вважається безпечний роз'їзд. Ну, або безпечний інтервал під літерою А. Далі пішли. Отак ще можна показати. Бачите, безпечна дистанція, коли зупиняєшся, не міняючи траєкторію руху. А безпечний інтервал – це коли не відбиваєш дзеркала. Так, далі підемо. Безпечна швидкість – це коли забезпечується безпечне керування транспортним засобом. Тут я спеціально взяв цю картиночку, щоб ви понімали, що як діє зор водія, що водій бачить, коли сидить за кермом. Дальність видимості з місця водія є важливим фактором, від якого залежить допустима швидкість руху. Вона залежить від низки умов, таких як час доби, освітленість, метеорологічні умови, запиленість повітря, також ніяк, кстати, між прочим, і тому подібне. От таким чином. При швидкості 40 км на годину ми бачимо фактично 180 градусів те, що у нас є за склом, за лобовим склом. При 60 вже менше. Коли ми рухаємося швидкістю 120 км, оці кущі, що збоку, зелені насадження, посадки, там, дерева, все, вони
отак летять таким чином, що розпливаються як просто, як наче забор. Тобто ми вже не бачимо дерево то або кущі, просто воно таке. Ми бачимо тільки таку маленьку чаточку, як ото показано при руху 120 км на годину. Бачите, отаку маленьку. А вже оце, що від неї до бокових оцих перших планок, а це все буде розпливатися. Тобто ви його бачити не будете. Таким чином буде це. Ну це трошки друга. Отаким чином, наприклад, буде, бачите? Тобто оці дерева отаким чином будуть розпливатися, як оця машина розплилася. Ну це про безпечну швидкість, коли забезпечується безпечне керування. Стоїть знак, забороняючи, який забороняє рух зі швидкістю більше 60 км на годину. А машинка, яка це їде, вона не їде, вона низько летить над землею. Ну, понятно, що так рухатися не можна. Доблесні поліцейські у нас це якраз чітко регулюють. Безпечний інтервал – це від цим з боків, про який гарантована безпека. Ми вже проходили це, так, також проходили. Далі – буксування. Це переміщення транспортного засобу за допомогою гнучкого, жорсткого щеплення, часткового навантаження або навантаження на спеціальному опорному пристосуванні. Тут я показав гнучка щепка і жорстка щепка, отаким чином, бачите, вони виконані. Тобто гнучка щепка – це обична мотузка, товста мотузка. Якщо це просто мотузка, то на ній повинні бути такі пропорції червоні, через кожен метр червоні пропорції. Ну зараз вони не актуальні. Чому? У мене колись була така мотузка, товста така хороша. Ну, діло в тому, що ці всі пропорції під час його цієї мотузки у багажнику, вони збиваються докупи, потім їх не розкрутиш, в общем, ужас. Зараз просто. Поїхав на базарі, купив гнучку щепку, вирівка, вона має світоповертальний вже колір. Вона спеціально кольорова зроблена таким чином, що вона по темноті вона буде відбивати світло. Тобто їй буде видно. Жорстка щепка, вона така має трикутну таку форму, чіпляється за передню машину одним за фарко, а другим чіпляється за буксувальні пристрої на автомобілі. Наступне. Буксування через спеціальний опорний пристрій і часткове навантаження. Оце часткове навантаження, оце спеціальний опорний пристрій. Далі, велосипед. Це транспортний засіб, що приводиться в рух м'язковою силою. Наступне. Велосипед. Так, кстати, якщо велосипедист сидить за кермом і рухається на велосипеді, він має призначення як велосипедист. Якщо велосипедист злазить з велосипеда і веде його в руках, він вже є пішохід. Попадав в категорію пішохід. Велосипедна доріжка – це доріжка для руху велосипедистів на проїзній частині або поза нею. Знак 412 – за відсутності тротуару нею рухатися, можуть рухатися пішоходи. Тобто, якщо немає тротуару, а велосипедна доріжка є поза межами проїзної частини, то по ній можуть рухатися пішоходи. Але не робити... не створювати спеціально перешкоди для руху велосипедистів. Далі. Видимість у напрямку руху. Це видимість, яка виміряється в метрах. Якщо менше 300 метрів, то це вже недостатня видимість. Тобто недостатня видимість – це попадає під поняття, що сюди попадає. Присмарки, туман, дощ, снігопад. Тобто якісь природні явища, за яких не дуже видно гарну дорогу. Але є ще оглядовість, таке поняття як оглядовість. Це видимість з місця водія по колу, те, що водій бачить. Оце червоним виділено на малюнку, бачите, це там де 12, 28, 9, там 1, 11, бачили, да? Оце те, що він не бачить. Оце те, що він не бачить. Тобто передні стойки лобового скла, він не бачить, бокові стойки він не бачить, боковим зором не видно. Через зеркало заднього виду не видно, що тут коїться за задніми стойками
отаким от чином це все видно. Ну, щоб було понятно, про що йдеться мова. Бачите, тут рулетка намальована, дзеркало є, да? Тобто це місце водія, лобове скло. Оця стойка, бачите, де двері зачиняються. З одної сторони скло, з другої сторони двері зачиняються. Вона, якщо брати точку 0 зір водія, далі робити кут такий, кут, проводячи через стойку, через оце дзеркало, то це дуже-дуже хороший кут. На зустрічній смузі такий кут може попасти навіть вантажівка. Хай не дуже велика, але може попасти. Що ззаді коїться? Бачите, ззаді теж стойка одна, стойка друга. Це те, що водій не бачить через дзеркало. І оці підголовники також закривають оглядовість. Так, підемо далі. Обмежена оглядовість. Це оглядовість, де видимість обмежена дорожніми спорудами чи рельєфом місцевості. Тобто тут показала тут гора, а от штрихами показала те, що видно водієві з місця водія. Тобто, бачите, а оце місто хрестиком намалювало, це там, де червоний, який робить обгін, зіткнеться із синім, лоб в лоб. Далі, це також може бути дорожнім спорудом чи рельєфом. Це також може бути якісь автомобілі вантажні, які загрожують оглядовістю. От. Видимість дороги в напрямку руху обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. На малюнку, бачите, з правого боку тролейбус, з лівого боку вантажівка, і ми вже не бачимо, що у нас є по бокам. Далі наступне. Водій. Це особа, яка має посвідчення водія та керуючий транспортному засобу. Водія відповідної категорії мається на увазі. Та керуючий транспортним засобом цієї категорії. У навчальному автомобілі водієм вважається інструктор. Ну от, отак, інструктор. Також під категорію водій попадає особа, яка керує трактором або колесним трактором або трактором бульдозером. Трактор-бульдозер, трактор-екскаватор. Вони також підлягають, тракторист-машиніст, вони також підлягають під поняття водій. Далі, водій екскаватора, його професія водій, тракторист-машиніст, але він попадає також під категорію водій. Власник транспортного засобу – це фізична або юридична особа, яка має права на транспортний засіб і має відповідні документи. Оце технічний паспорт на фізичну особу. Ну, вони зараз однакові, що на фізичну, що на… Оце транспортний засіб на юридичну особу. Вони однакові, що на фізичну особу, що на юридичну. Ну, на юридичну я вже не бачу таких технічних паспортів. Вони вже підійшли під один стандарт. Просто пишеться, що це юридична особа. Фірма така, і все. Далі. Сільськогосподарська техніка. Трактори. Ну, під поняття сільськогосподарська техніка підлягають трактори, самоходні шасі, сільськогосподарські трактори, механізми, машини, дорожньо-будівельні та меліоративні машини та механізми. Тобто оце все є сільськогосподарською технікою. Зараз я покажу все, що відноситься до сільськогосподарської техніки. Ну, підемо далі, що це є. Оце такий тракторець маленький, бачите, самоходне шасі. Ну, з правого боку і з лівого боку такий блакитний. Це самоходне шасі. Раніше, кстати, їх випускав наш харківський завод самоходних шасі. Далі, нижче показано трактором навантажувач. Машина далі, яка з якесь оборудування на ній, а також ще одна вантажівка, щось також перевозить. Це все те, що стосується сільськогосподарської техніки. Є ще отака сільськогосподарська техніка, це більш привична для нашого зору. Це комбайни, трактори, сільськогосподарські якісь приладдя.
Також сюди відносяться дорожньо-будівельні та малодеративні машини та механізми. Це дорожньо-будівельні машини та механізми. От. Чому машини? Тому що те, що на колесах, це має для підпоняття машини, те, що на гусені, це механізм. Ну що, так можна показати про ці машини і механізми, да? Так, таким чином. От. І меліоративні. Меліоративні – це ті, що застосовуються на прибиранні наших доріг по місту, а також ті, що використовуються у сільськогосподарській місцевості для поливання якогось урожаю, будущого урожаю. Раніше, наприклад, такі машини застосовувалися для поливки буряків. Під'їжджала спеціальна машина, підключалася до гідранту, запускала насоса, і насосом, а далі по трубам подавалася вода під великим тиском, і вона таким чином розсипалася по полям. Наступне. Вимушена зупинка. Це припинення руху автомобіля не пов'язане з тим, що хоче водій. Це поломка транспортного засобу, створення небезпеки вантажем. Наприклад, вантаж відв'язався, що перевозиться. Перешкоду для руху перевозиться. Перешкоди для руху, стан водія чи пасажира. Це все є вимушена зупинка. Це коли ми вимушені зупинятися. Ми б їхали далі, але ми вимушені. Ну, наприклад. Перешкоди для руху. От є перешкоди? Віслюк стоїть на дорозі, звісно, є. Далі. Стан водія чи пасажира. Ну, комусь стало погано. Таке може бути? Може бути. Водій зупинився. Бачите, цей знак зупинка заборонена. Водій зупинився, включив аварійну сигналізацію, бо йому стало зле. Він вийшов на вулицю і в руках телефона держить, думав, викликати йому швидку чи не викликати. Чи дождеться він її, чи не дождеться. Шутка. Далі йде габаритно-ваговий контроль. Ну, до цього застосовуються тільки вантажні автомобілі. Чому? Бачите, тут фури заганяють. Я бачив раніше, ну, в Харківській області я це не замічав, а от у Сумській області там дуже багато, я бачив, ну, це ще до війни мається на увазі. Там дуже багато таких було постів, де були габаритно-ваговий контроль. І всі ці фури, які їхали по дорозі, їх заганяли сюди на габаритно-ваговий контроль. Чому? Тому що фура має зовнішнє навантаження 40 тонн. Повинна мати не більше 40 тонн. Наші на фурах, особливо ті, що возили зерно, загружали фури до 100 тонн. Це тільки зерно. Та плюс сама фура має якесь навантаження. І, звісно, за це дуже сильно штрафували. Ну, у нас теж були раніше, ну їх було мало в Харківській області. Я ні разу десь, ну так не попадав на них ні разу. Може, вони і були десь, не замічав. Я на вантажівках на таких не їздив, так що вони мене не трогали, я їх не замічав. Далі наступне – газон. Газон – це штучно посаджена трава. Тобто не путайте. У нас у дворах це бур'ян, а газон – це те, що штучно посадив. Спеціально посадили, підстригли, щоб воно було рівненько, красивенько, це газон. Ясно. Тому що у нас буде право дорожнього руху, ми будемо вивчати, що на газону стояти не можна і так далі. У дворах це не газони. Далі пішли. Головна дорога. Це дорога з покриттям відносно ґрунтової. От, або позначені дорожніми знаками 1.22, 1.23, 1.23, 4, а також знаком 2.3. Транспортні засоби на ній приїжджають першими. Тобто цей жовтий значок – це значок 2.3. Позначає головну дорогу. А під значком квадратна, така з чорною такою смугою, оце табличка напрямок головної дороги. Як табличка показує, що головна дорога йде не по прямій, а зверта ліворуч. От. При перетині асфальту та ґрунтової дороги асфальт вважаємо головним. Наприклад,
Є часто густо. Коли ми виїжджаємо на асфальтовану дорогу з ґрунтової, перед асфальтовою дорогою є такий кусок або більший кусок асфальту перед виїздом на асфальтову дорогу. Для чого цей кусок? Цей кусок він не прирівнює цю ґрунтову дорогу до тієї, на якій їде жовта машина. Ні. Цей кусок потрібен для того, щоб машина, виїжджаючи на дорогу, отут, на цьому куску, оставляла здорові куски грязюки, коли на вулиці дощ або ще щось, понятно? А не несла ці здорові куски бруду на нормальну дорогу, щоб машини потім не стикалися з цим. Знаки 1.23.1, 1.23.4 – це отакі знаки. Це перетин головної з другорядною дорогою, далі примикання праворуч, примикання ліворуч. От, отакі значки. Може ще бути значок примикання праворуч і менше, ніж через 200 метрів ліворуч. Ну, такими. Ми будемо проходити, я буду розповідати про них. Далі. Вдосконале покриття – це цементно-бетонне, асфальтобетонне, залізобетонне або армобетонне, збірне покриття, оброблене в'язкими спецречовинами. Понимаєте, у нас саме інтересне, ми такий народ. У нас спочатку прийняли до закону знак. Оцей знак, трикутник, бачите, на дорозі, він показує, що це кінець дороги з удосконалим покриттям. А що відповідає удосконалому покриттю, не написали. І ми, я помню себе як викладача також, це виходить як? Заїжджаєш на Україну з Польщі, перетинаєш кордон, да? І заїжджаючи на таможню, українську таможню, перед таможнею стоїть знак «Кінець дороги з досконалим покриттям». Вже після цього, мабуть, через рік тільки додали у правила дорожнього руху, що таке є досконале покриття. Тому вони написали під літерою «А». Далі пішли. Тобто, ну так ще можна, бачите, дорога з досконалим покриттям, асфальтова дорога, бачите, дорога з равнинним покриттям, це вже ґрунтова, от, і ґрунтова дорога, просто ґрунтова, таким чином, на тахометрах. Так, далі отак ще може стояти цей знак. Оце значок, це кінець дороги з досконалим покриттям. Далі, далі, далі. Денні ходові вогні. Денні ходові вогні – це спеціальне світло спереду транспортного засобу для руху за містом в день. Раніше ми, водії, повинні були рухатися із світлом, спеціальним світлом, з денними ходовими вогнями, тільки з 1 жовтня по 1 травня. Отак, зараз постійно. Прибрали це все і сказали, ребята, виїжджаємо за межі населеного пункту, будь ласка, у вас повинні бути включені денні ходові вогні. Якщо заводом-виробником не встановлені денні ходові вогні, то ви повинні включати ближнє світло фар. От таким чином. Ясно, да? Далі підемо. Дорожня обстановка – це сукупність факторів, наявність перешкод, інтенсивність руху, наявність розмітки, знаків, світлофорів. Все це дорожня обстановка. Це те, що бачить водій з місця водія, все, що коїться на дорозі, це є дорожня обстановка. Наприклад, у нас є якась перешкода, наявність перешкоди. Є дорожня обстановка? Є. Перехрестя. Дорожня обстановка, дорожня. Чому? Тому що ми зразу дивимося, працюють світлофори чи не працюють. Якщо не працюють, то дивимося, який знак у нас. Чи головна дорога, чи поступитися дорогу. Тобто це все також наявність розмітки, знаків, світлофорів, це все дорожня обстановка. Оце також дорожня обстановка, там, де інтенсивність руху. Далі, дорожні умови, атмосферні явища. А от це атмосферні явища. От, пора року, сукупні галактики, пора року, доба, атмосферні явища, освітленість. Ну, далі йде у нас, бачите, що у нас тут доба, пора року, освітленість, щось плиє. От, це також є дорожні умови. Далі, атмосферні явища, сюди підлягає туман, снігопад, дощ, таке, також атмосферні явища, бачите, так? Є ще стан проїзної частини.
ширина підйому повороту на цьому зараз всі показують. Тобто дорога у нас покоцані або таке залиті, непонятно чим. Далі ширина підйому повороти. Ось вони підйоми, повороти. Це також дорожні умови. Може ще отак ось бути. Завантаженість дороги. Це також є дорожні умови. Це ще було понятно, що розуміється під поняттям в двох словах дорожні умови. А це сукупність факторів. Стан проїзної частини, ширина, підйому, повороти, завантаження. Все, що я тільки що розказав, це є у нас дорожніми умовами. Далі підемо. Підемо далі. Дорожні роботи – це роботи, пов'язані з ремонтом доріг, тротуарів, комунікацій, нанесенням розвідки. Це те, що все, що виконується на дорозі, це є дорожні роботи. Вони позначаються знаком, оцим трикутним знаком дорожні роботи. У даному випадку, бачите, закатують тротуар на розділовій смузі. Тобто, оце розділова смуза, смуга. Ну, ми ще будемо зараз проходити розділову смугу, це от, трохи далі. Може бути атак, комунікації, бачите, на пішохідному на пішохідній дорожці, на тротуарі розкопали, заборчиком огородили, цей заборчик вкрали, вночі, утром хтось попав у яму. Як у нас все по-чесному. Нанесення розмітки – це також дорожні роботи, виконуються на дорозі. ДТП – дорожньо-транспортна пригода. Це подія у Русі, в результаті якого завдано шкоди, загинули чи постраждали люди. Оце підлягає під поняття ДТП. Залишення місця ДТП – це дії водія, спрямовані на приховування факту своєї участі у ДТП, що спричинили розшукові заходи. Зараз навіть це вже вони вбрали до розділу. Ну, тут я показав залишення з місця ДТП – це наше Ауді тікає, десь там когось долбанув і тікає. А камери дорожнього руху зафіксували. Дорожні камери. От. Таке ще також, це вже коли когось догнали, вже в наручниках сидить. Далі наступне. Залізничний переїзд. Це перетин дороги із залізницею на одному рівні. Це те, що є залізничним переїздом. Залізничним. От так. Підемо далі. Житлова зона. Знак 531 або будь-яке подвір'я. Житлова зона позначається знаком 531, або це може бути яке угодно подвір'я. Наприклад, це може бути мікрорайон. На в'їздах в мікрорайон повинен стояти такий знак. Коли виїжджаєш на цьому знаку з другого боку, стояти повинен знак, перехреслений червоною лінією. Кінець житлової зони. Але в нас ні того немає. Ну, керне з ним собі встановити, а остальним воно не треба. От. Це може бути двори. Ну, в центрі, знаєте, у нас от в арку заходиш, а там двір. Здорові двори там бувають, я вам скажу. Оце також житлова зона. От. Так що, тобто там, де живуть люди, це все є житлова зона. Далі, колона транспортних засобів. Це від трьох і більше транспортних засобів, які рухаються друг за другом в одному напрямку з одною швидкістю. Це колона. Транспортних засобів. Може бути колона людей, пішоходів. Це організована група людей, що рухається по проїзній частині в одному напрямку. Оце так може бути ще. Бачите, по бокам йдуть люди з прапорцями червоного кольору. Вони повинні рухатися вздовж колони, з лівого боку від колони. От, і не менше, ніж 10-15 метрів від колони. Ну, так можна показати. Ще так можна. Да, діти йдуть тільки по узбіччю. По дорозі дітей водити не можна. Далі, край проїзної частини. Це кордон дороги та узбіччя розділовою смугою, газоном, тротуаром, велодоріжкою, трамвайною лінією. Оце все є край проїзної частини. Це те, що підлягає під поняття край проїзної частини. Далі. От так можу показати. Бачите? Дорога – це від узбіччя і тротуар. Оце все є дорога.
Проїзна частина – це те, що знаходиться між тротуаром і розділовою смугою, а також між розділовою смугою та узбіччям. Оце все, що є під поняття проїзна частина. Далі. Крайнє положення на проїзні частини. Ми водії повинні займати перед поворотом чи розворотом. Але якщо ми повертаємо праворуч, то збоку не повинен поміститися навіть велосипедист. Ну, тут бачите, пункт 10.4 спеціально виписав. Перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій зобов'язаний завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначені для руху в даному напрямку. Крім випадків, коли відбувається поворот при в'їзді на перехрестя, де організовано круговий рух. Там можна рухатися з любої смуги. Далі, отак можна показати крайнє положення на проїзній частині. Отаким чином. Далі. Крісло колісне. Це спеціальне крісло для руху по дорогах осіб з інвалідністю. Це крісло може бути з мотором. Але це крісло може бути з мотором. Якщо це крісло без мотора, то той, хто сидить у цьому кріслі, підпадає під поняття пішоход. Якщо крісло з мотором, він підпадає під поняття водій. Зараз скажу. Інвалідної коляски. Не знаю, як воно правиться. Так, ну це так само. Ось. Крісло з мотором. Але також воно під поняття колісне крісло. Крісло колісне. Наступне. Маневр. Маневр – це люба зміна напрямку нашого руху на дорозі, яке пов'язане з об'їздом перешкод, поворотами, розворотами, перебудуваннями із смуги в смугу, з рух заднім ходом. Це все маневр. Під поняття маневр. Далі. Маршрутний транспортний засіб. Це транспортні засоби, які рухаються за маршрутом, за встановленим маршрутом, на якому є спеціальні зупинки у місцях, позначених спеціальними дорожніми знаками. Оце маршрутні транспортні засоби, які рухаються по встановленому маршруту, на якому є місця спеціально облаштовані зупинки. Це те, що стосувалося у нас поняття. Да? Далі підемо. Механічний транспортний засіб. Механічний транспортний засіб – це все, що має двигун внутрішнього паління або електродвигун більше, ніж 3 кВт, з мощністю більше, ніж 3 кВт. Це все підлягає під поняття механічний транспортний засіб. Далі підемо. Мопед. Це транспортний засіб, у якого стоїть встановлений двигун внутрішнього згорання до 50 кубічних сантиметрів. Або електродвигун до 4 кВт. Ну, то я спеціально взяв два мопеди, це такі більш новий, це скутер, їх скутери ми називають, а це більш старий такий радянських часів мопед, верховина. Далі, ще є поняття таке мокік. Це міні-мопед. Він також підлягає під поняття мопед, бо на ньому сидить також мотор 50 кубічних, до 50 кубічних сантиметрів. А також велосипед з підвісним двигуном до 50 кубічних сантиметрів. Також підлягає під поняття мопед. Ну, отак виглядає цей велосипед. Це більш стара інтерпретація нашого велосипеда. В Україні це навіть ще й не мав. Да, Харківська ХЛЗ табличка стоїть. Харківського заводу, це більш старий такий велосипед, на ньому встановлено. У мене колись такий так, двигунчик, така капелька бак, ручка газу, ручка щеплення. Хороша штука. Педалі щеплення натис, ручку щеплення, педалі покрутив, поїхав, відпустив ручку, і пішов сам. Більше педалі не крутиш, тільки газом газуєш. Хороша штука, я скажу, педалі крутити не треба. Ну, зараз чому-то вони зараз не використовуються. А що, тоді такому, тоді раніше на нього не потрібні були водійські посвідчення. Приторопав нас ззаду на багажника, приторопав рюкзак хороший, або дві сумки можна було приторочити. От.
Вудочки до рами прикрутив. І поїхав собі на рибалочку. Господи, приїхав. Наметні водички можна було поставити, привезти, на декілька днів побути там. І далі поїхати. Палива, я не знаю, почти що нічого не коштував. Далі пішли. Мотоцикл. Це також транспортний засіб, який має двигун від 50 кубічних сантиметрів і вище. Вище, ніж від 50 кубічних. А також електродвигун від 4 кВт і більше. Далі. Населений пункт. Це забудована територія. Виїзди та в'їзди, на яку позначаються дорожніми знаками 545, 546, 547 і 548. Тобто знаки 545, 546 – це на білому тлі, 547, 548 – на синьому тлі. Знаки населеного пункту, а також перехреслені населений пункт. Оце все, ці чотири ці знаки називаються населеним пунктом. Так, підемо далі. Випередження. Це рух швидше суміжною смугою, коли ми рухаємося по дорозі, на якій є 2-3 смуги руху в одному напрямку, перед нами рухається якась вантажівка. Нам не подобається, як вона рухається. Ми можемо її випередити або праворуч, або ліворуч. Особливо, щоб це було, головне, щоб це було все безпечно. Тобто перебудувалися в бічну смугу або праворуч, або ліворуч, і випередили такий транспортний засіб. Обгін. Що таке обгін? Це випередження рухаючогося транспортного засобу, пов'язане з виїздом на зустрічну смугу. Тобто, що мається на увазі? Це коли дорога від узбіччя до узбіччя має по одній смузі руху в кожному напрямку. Одна туди смуга, одна в зворотньому напрямку. В цьому, яка не має суцільної лінії розмітки, яка не має посередині дороги трамвайних шляхів, у цьому випадку, випереджаючи такий транспортний засіб, ми будемо вимушені виїхати на смугу зустрічного руху. Оце вже буде вважатися обгін. Якщо дорога має хоча б дві смуги руху, хоча б в одному напрямку, в цьому випадку обгін заборонено. Понятно? Тільки випередження. Підемо далі. Небезпека руху. Це погроза, що змушує водія знизити швидкість або зупинитися. Ну так, не знизив до пуття швидкості, попав. Хоча, може, попав, тут видно, що вода текла. Тут багато води текло. Може, попав і не знав, що тут яму розмило. Попав так от, думав, проїду, не проїхав. Далі, небезпека руху. Це погроза, тому що водія знизити швидкість або зупинитися. Наприклад, пішохід. Людина, яка вийшла на дорогу, а це сліпий пішохід. Вони можуть перетинати дорогу у будь-якому місці. По правилам дорожнього руху вони перетинають дорогу у будь-якому місці, а ми водій повинен дати їм змогу перетнути дорогу. Так. Ребят, я понятно пояснюю, чи може хтось, комусь щось непонятно. Якщо може, напишіть, будь ласка, в чаті. Бо я, ви так мовчите, ніхто нічого не задає, ніяких питань, що мені, значить, таке, як сам з собою балакаю. Зрозуміло. Хорошо, ребят, якщо вдруг щось буде непонятно, ви не те саме. Задавайте питання. Хорошо? Хорошо, ну хорошо, пішли далі тоді. Наступне. Перешкода для руху. Це нерухомий об'єкт або малорухливий, що знаходиться на нашій смузі і примушує нас знизити швидкість або зупинитися. Отак. Ну, тут бачите, внизу я правильно написав. Це так, щоб було понятніше, а це так, як внизу, це для того, щоб понятувало, як воно вправ дорожнього руху написано. Перешкода для руху, нерухомий об'єкт, несправний або пошкоджений транспортний засіб, дефект проїжджої частини, сторонні предмети і тому подібне, не дозволяє продовжити рух цією смугою, не є перешкодою затор або транспортний засіб, що зупинився на цій смузі руху відповідно до вимог правил дорожнього руху. Наприклад, для пропуску пішоходів, сліпих, наприклад. Далі підемо.
Отакий може бути нерухомий об'єкт. Це перешкода для руху. Може бути? Може бути. Далі. Вибоїна. Перешкода для руху? Перешкода для руху. А як? Бугор, вибоїна – це все перешкода для руху. Далі. Зупинка. Це припинення руху на час до 5 хвилин або більше, довше, якщо здійснюється навантаження-розвантаження, посадка-висадка пасажирів. Це те, що називається зупинка. От. Ось стоїть людина, підняла руку, автомобіль зупиняється, під оцей знак зупинятися можна. Це знак стоянка заборонена. Що таке стоянка? Стоянка – це припинення руху на час від 5 хвилин і більше, не пов'язане з навантаженням-розвантаженням, а також посадкою-висадкою пасажирів. Не пов'язане. От, далі підемо. Перевезення організованої групи дітей – це 10 або більше дітей автобусом для підпоняття перевезення організованої групи дітей. Наступне – перехрестя. Це місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Кордони перехрестя спочатку закруглення бордюрів, бордюрного каменю кожної із доріг. Тобто тут, якщо ми бачимо, це зелене, це трава, і вона так на перехресті так повертає. Оце, якщо продовжити мислення туди, туди, ну, коротше, давайте так, більше поняття, що так буде. Кордон перехрестя – це продовження ліній бордюрів від закруглення кожної проїзної частини до протилежної. Мислене продовження бордюру від одного до другої сторони перехрестя. Оце те, що на другому малюнку заштриховано по центру, оце і є і на першому. Це кордон перехрестя. Кордон перехрестя. От. Далі підемо. Пішохід. Це учасник дорожнього руху. Увага! Пішоходом не є регулювальник та робочий дорожніх служб. Вони не підлягають під поняття пішоходи. Ну, пам'ятку потім прочитайте. Це може бути водій мотоцикла, який котить мотоцикл вручну. Це пішоход. Це може людина, яка штовхає дитячу коляску, яка штовхає інвалідну коляску. Це пішоходи. Пішоход – це той, що переходить дорогу на пішохідному переході. Це також пішоход. Далі. Пасажир – це особа, що користується транспортним засобом, що знаходиться в ньому, але не причетна до управління ним. Чітко і ясно, да? Тобто ти сидиш у машині, не керуєш, значить ти пасажир. Керуєш, ти водій. Все понятно. Да? Ну, можна показати отак. Це те, що нам знайомо дуже-дуже. Да? У трамваї, похоже, це. Або трамвай, або тролейбус. А може бути отакої. На задньому сидінні автомобіля. Може бути, може. Пасажир, пасажир. Далі наступне, що у нас є. Тротуар. А, пішохідна доріжка. Це доріжка, яка на яку застосовується тільки для руху пішоходів, по якій можна рухатися тільки пішоходом. Вона може виконана на проїзної частині, а може бути виконана поза проїзною частиною. Далі, пішохідний перехід – це ділянка проїзної частини, острівця безпеки, чи розділювальної смуги або інженерна споруда призначена для руху пішоходів через дорогу. Позначається дорожніми знаками 5381, 5412, а також дорожньою розмітку 1141, 1143. Оце зебра. Ну, там різні. Є кольорові, є. Ще там, ну, це ми будемо в знаках дорожньої походити, і дорожньою розмітку я буду показувати, розказувати, розповідати. Смуга руху. Це смуга для нерейкових транспортних засобів з розміткою або без розмітки мінімум 2 метри 75 сантиметрів. Повинна бути мінімум 2,75. Оце те, що може бути смуга руху. Вона може бути виділена розміткою. Зараз, секунду.
розвідкою, може бути стати знак 5.16, 5.18, може стати знак рух по смугам, а може смуг не бути розмальованої дороги, ну, повитиралися тоді самим водієм на око. Так, що там запитання було, зараз читаю. Ні, вам треба знати буде тільки значки, їх номери не треба знати. Це я вже їх вивчив по номерам, але для вас номери не треба буде знати. Просто тільки знаки, як вони називаються. Ось вони, смуги руху, бачите, от таким чином. Це смуга для нерейкових транспортних засобів. Далі. Перевага. Що таке перевага? Перевага – це право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Ну, тут показано, бачите, тут є спеціальні знаки. Оце червоний значок, де чорна і червона стіночка. Цей знак каже, що перевага у зустрічного транспортного засобу. А от на останній угорі, малюнку на останньому, там квадрата така, синій знак. Цей знак синій, там теж червона і біла стіночка. Цей знак показує, що перевага у нас перед зустрічним транспортним засобом. Щоб не плутати, запам'ятайте, червоне коло в основному застосовується тільки у заборонних знаків, заборонячих. А синій – це він більш попереджаючі такі знаки. От. Далі, можна ще отак. Отак. А це вже я показував. Стоп, що ж я по-новому кажу. Отак, ще можна показати право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Це тоді, коли у нас стоять світлофори або дорожні знаки пріоритету на перехрестях, або також без них. Дивіться, на першому зверху малюнку показано нерегульоване перехрестя, там, де стоять тільки дорожні знаки пріоритету. Головна дорога і збоку стоять знаки поступитися дорогою. В цьому випадку водій, в якому ми сидимо в кабіні, він має право на першочерговий рух. Він має право. На нижньому малюнку показано світофор, який працюючий світофор. Якщо працює світофор, то знаки пріоритету не діють. Але в даному випадку водії пропускають машину, яка їде з звучномовним сигналом, а також з мигалками червоного і синього кольору зліворуч. Бачите? Хоч у нього і горить червоне світло, але машини, спецмашини з мигалками червоного синього кольору, а також спеціальним гучномовним сигналом, мають перевагу на першочерговий проїзд таких перехрестів. І мотоцикліст, і ми, а також пішоходи повинні дати дорогу такому транспортному засобі. На верхньому малюнку намальована дорога перехрестя рівних зазначенням доріг. В цьому випадку ми, водії, використовуємо правило правої руки. Тобто, в даному випадку вантажівка є перешкодою для нас. Ми повинні поступитися рухом вантажівці, тільки потім проїхати далі. Далі пішли. Ну, це так ще можна показати. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду. Це можуть бути стоянки, двори, можуть бути далі заправки, будівництва. Оце все прилегла територія. Це та територія, яка прилягає до дороги, в общем-то, скажімо так. Ну, не вся, але тільки так, що це я розказав. Далі підемо, що у нас. Проїзна частина. Елемент дороги призначений для руху нерейкових транспортних засобів. От. Все. Тротуари туди не входять. Не тротуари, ні узбіччя. Далі пішли. Узбіччя. Це виділений конструктивно або розвідкою елемент дороги. Їхати по ньому не можна, але зупинитися та стояти можна. Далі. Міст. Міст. Це споруда призначена для руху через річку, яр та інші перешкоди, межами якої є початок і кінець пролітних споруд. Тобто це початок і кінець пролітних споруд між оцими стойками, що в воді. Це такий здоровий міст. От. Далі, ну, це буде зустрічатися на мостах, шляхопроводах, естакадах. Буде таке поняття. Що таке міст, ми понятно, вже знаємо.
Що таке шляхопровід? Це інженерна споруда мостового типу над іншою дорогою, яка має з'їзди на ту іншу дорогу. Оце шляхопровід. Естакада – це дорога на певній висоті, що не має над другою дорогою, що не має з'їздів на яку лише дорогу. Тобто просто дорога над дорогою. І все. Далі. Розділова смуга. Це смуга, яка розділяє зустрічні потоки транспортних засобів. Може бути виконана у вигляді газону, паркану або спеціальної розмітки. Оце дві суцільних смуги, бачите, така спеціальна розмітка може бути. А також може бути і бульвар. Якщо на розділовій смузі є тротуар, то по ньому дозволяється рухатись пішоходом. Ні стояти, ні рухатися по розділовій смузі не можна, забороняється. От у даному випадку, бачите, розділова смуга у вигляді бульвару. На ній розташовано тротуар, по якому дозволяється рухатися пішоходом. Ну, оце картинка, по-моєму, це сум-картинка. Я в сумах начебто таку бачу. От. Що таке от бульварчик? Ну, на Самосковському проспекті розділова смуга у вигляді бульвару, і бульвар такий широчений, що воно не горить. Далі підемо. Отака може бути ще розділова. А, це острівець безпеки. Це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїжджою частиною, до нього належить частина розділової смуги, через яку перехід проходить. Отак. От так. Бачите? Отак може бути. Ну, це так ближче до нашого міста. Таке саме є. Далі. Дозволена максимальна маса. Наприклад, автопоїзда – це сума ваги транспортного засобу плюс причіп, плюс пасажири, плюс вантаж. Це те, що для підпоняття дозволена максимальна маса. Дозволена макс-маса. Ми будемо зустрічати частенько. Отак ще можна показати. Це маса автомобіля фургону, маса причепа. Це є повністю, це є маса. Ну, тобто трансфертний засіб плюс причіп, плюс пасажир, плюс вантаж. Оце все максимаса автопоїзда. Далі. Регулювальник – це людина, яка регулює рух транспортних засобів в спеціальній формі, з спеціальним посвідченням, а також жезлом або ліхтарем, або флажком. Наприклад, поліцейський, військовий поліцейський, дорожній робітник, паромник, черговий по проїзду. Наприклад, військовий поліцейський є, дорожній робітник є, бачили, ви зустрічали, коли ремонтують дороги. Ну, дежурний паромщик, ми не знаємо, ну, по всякому случаю, я ні разу не рухався на паромі, але ось знайшов такий малюночок. І дежурний по переїзду. Ось він. Переїзди, знаєте, вона виходить такою паличкою, пропускає поїзди. Далі. Рейковий транспортний засіб – це трамвай або платформа із спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Усі інші транспортні засоби вважаються нерейковими. Далі. Темний час доби. Це час від заходу сонця до світанку. Все правильно, чисто, чітко. Від заходу сонця до світанку. Оце час доби. Засліплення – це фізіологічний стан водія у зв'язку з впливом світла на зір, при якому він не може розпізнати перешкоди та елементи дороги. Може бути через засліплення, через бічні зеркала, через центральне зеркало, але в центральному зеркалі є антизасліплення, таке спеціальний спосіб переключати такий є. Далі. Гальмівний шлях. Ребят, я пропоную на цьому закінчити, а завтра з цього починати. Тут осталось не дуже багато, тобто, але часу вже немає. Не хочеться вас більше держати сьогодні, понеділок, та ще перший день у нас уроку. От. Ми за цьому закінчимо. Гальмівний шлях. Відстань з моменту натискання на гальмо до повної зупинки. Отак. Оце гальмівний шлях.
Господи, так, питання до мене, якщо вони є. Ребят, чекаю ваші питання. А я поки буду писати вам питання. Так, домашнє завдання. Прочитати. Пункт номер 1. Далі пишу. Білети. Білети. По пункту номер 1. Да, правильно, черговий по переїзду. Спасибо, Дім. А це Дар'я Миколаївна, спасибо. Ну, я ж дуже хвилююсь, ну, ребят. Ми ж тільки перший день зустрічаємося. Це вже потім трошки далі туди. Я вже хвилюватися так не буду. Буде все добре у нас. Так, дивіться. Можете саме пошукати сайти ГАІ там і так далі. Я, наприклад, у нас була переатестація ось у червні. Я сам складав іспити по правилам дорожнього руху. Два іспити по правилам дорожнього руху. За викладача і за інструктора. 60 питань за одного, 60 питань за другого. А потім ще складав іспит по водінню. Так от. Я, наприклад, користувався сайтом gaieu.com. Там просто вибираєш місто Харків і яке, ну я там сервісних центрів багато, ціла куча, але я вибрав перший, який там був з самого початку, і все. Не став я там 2, 3, 4, 5 шукати, СНЦ один і все. Вибрав його і достатньо. Головне, що там поставив галочку, що на місті Харків, і все. Якщо хочете, можу написати вам, це, як пишеться цей сайт, якщо є. Хтось, може, водію, а хтось ще якісь сайти, може, ну, водію не дуже добрий сайт зараз, чому-то я не знаю. Його зараз не дуже. Щось, відгуків про нього. От. Ну, а там другі всі сайти можу пошукати, ви знаєте, в поїздку їх забиваєш, а там все, що хочеш, у нас. Так що дивіться, якщо є питання. Питайте. Так, домашнє завдання. Прочитати пункт номер 1, а також білети по пункту номер 1. От. Раніше у нас в автошколі на нашому сайті був договір з якоїсь контори. У нас був договір, що то саме, що ми могли. Це з підручника ПДР. Домашнє завдання, пункт номер 1, це з підручника ПДР. Можна так же само, я ж кажу, на сайті, там можна ці всі пункти читати в електронному вигляді. Назва сайту, ну давайте напишу. Так, стоп, не так. Це ж на англійському. Хороша, кстати, книжечка. Дуже хороша. Так, пишу gaieu.com. От так. Оце сайт. Де взяти білети? Білети можна, кстати, монолітовський теж сайт є. Він, по-моєму, платний. Може, безплатний. Дивіться. Взяти можна білети де? На балки. Або там, де розповсюджують бумажну цю літературу. Кіоски є, нема, не знаю. От. А можна в інтернеті? Вони є такі ілюстровані, красиві, а є невеличкі книжечки. Ну, наприклад, отакі. От зараз покажу. У мене десь така є. Отака. Може бути отака. Бачите? Правила дорожнього руху. Видно, чи не дуже. От. Ну, річка. Тут таких сильних малюнків великих немає. Тільки основне. Там, наприклад, там коментарі є до правил дорожнього руху. Ну, не коштує прилічно.
Вона коштує там більше, ніж 100 гривень, по-моєму, якщо не ошибаюся. Ну, і ця коштує 40 чи 45. Я на балках купляв на книжному ринку. От. Так що я ж кажу, під'їхати на балку, купити їх та не заморачуватися. Якщо є можливість, звісно, вирватися, бо на це також треба час. Так, ну що, якщо питань до мене більше нема, то всім бажаю тихого, гарного, спокійного вечора. Завтра доброго дня. Вечором у 18:30 чекаю всіх у себе на уроку. А на сьогодні добраніч, до побачення.